Підприємець, волонтер, парамедик, інструктор тактичної медицини. Це шлях Дениса Блохіна за 4 роки. Війна цілком змінила життя харків'янина. У грудні 2014 року він рятував поранених військових на Донеччині і евакуював місцевих. Тяжелі дні були і в ДАПі, і вокруг ДАПа, от це все, що відбувалося. І після цього, якраз, коли все в ДАПі закінчилось, нас перебросили на направлення Дебальця. Тому що в Дебальця якраз там така ж була ситуація, накалялась. И в последние дни уже, ну, моей, как бы, скажем так, ротации, ми займалися інтенсивною евакуацією гражданського населення. Він, як волонтер медслужби АСАП, працював із легендарним Хотабичем і на передовій переконався, добровольцям і навіть медикам того часу просто не вистачало профнавичок. Тому поїхав на меднавчання до Естонії, потім були американські, литовські та румунські курси. І відтоді харків'янин вже сам на полігонах і в АТО став вчити бійців, що і як робити у перші та найважливіші хвилини для пораненого, аби зберегти його життя. Наши труды не прошли как бы напрасно, потому что, общаясь с врачами, которые принимают людей на, скажем, в первых стационарах, они говорят, что очень достаточно вырос, уже даже к концу 2015 года, вырос уровень оказания помощи. Теперь Денис – инструктор в навчально-тренувальному відділі Центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф. Заповнює прогалини в знаннях вже цивільних медиків. Ви готові? Да. Раз, два, три. Спина чиста. У ході реформування медицини, коли бригади швидких будуть реагувати акцентовано на екстрені виклики, зокрема нещасні випадки та надзвичайні події, військовий зарубіжний досвід Дениса саме став у пригоді. Над цим якраз і працюємо. Для того, щоб працювати, як весь світ. Довге час скора допомога виходила, виконувала роль, ну, там, скажімо, таку поликлиническую роль. То есть очень много вызовов, большой процент вызовов занимал консультативный характер. Там, где как раз вот счет на секунду идет, и тут как раз опыт тактической медицины, он очень важен. Тренування Денис проводить, занурюючи учнів в ситуації форс-мажорів. Говорить, лікар має знати світові алгоритми дій хоч при урагані, хоч при вибухах та заворушеннях на акціях протесту. Теорії немає, тільки практика. Медсестрі Яні вже довелося використати один із уроків інструктора. Знадобився алгоритм дій при пожежі. Была ситуация стрессовая, все бегали, суетились, все кричали, плакали, всем было больно, плохо, и все нуждались в помощи. Это в основном были обезболивающие уколы, асептические повязки и оказание помощи по поводу психологического состояния человека. Денис особливо радіє на тренуваннях учням-немедикам та чекає на той час, коли українське суспільство перейме практику багатьох європейських країн, де знати правила першої меддопомоги – це обов'язок не тільки поліції та рятувальників, а й пересічних громадян. Статистика свідчить, що допомога, надана в перші хвилини, дає шанс виживання приблизно 80%. І вже за 10 хвилин відсоток зменшується до 5%.